Майбутнє газет – це онлайн та мобайл, заявляють експерти ринку. Американські винахідники IT-технологій стверджують, читання новин дуже швидко перемістилося на цифрові девайси. Західні засоби масової інформації вже сьогодні почали заробляти на цьому гроші. Підлаштовують формат видання до електронних носіїв і беруть плату за перегляд. Так, The Times та The Sunday Times уже з 1 липня зробили доступ до контенту платним. Мобайл сьогодні – це найголовніша сфера у розробці комп'ютерних технологій. Якщо ви мене запитаєте, який вигляд матиме читання через багато років, то я відповім, що матеріали будуть доставляти на цифровий девайс, який, окрім тексту, передаватиме колір, відео та даватиме змогу дізнатися більше про те, що вам надсилають. Ерік Шмідт, голова корпорації Google. В Україні вже дослідили рівень зацікавленості новими технологіями. Згідно з його результатами, майже 52% українців виявляють інтерес до можливості читати пресу та новини за допомогою цифрових носіїв. А понад 24% респондентів планують придбати або вже мають відповідні пристрої. На Заході таких громадян удвічі більше. Готові читати пресу на електронних девайсах в основному чоловіки. Їх 27,6%. Також молоді люди від 18 до 29 років – 28%.